Звичайно, да. Це слушна ідея. Я скажу так, що є стандартний комплект форманого одягу, який видає міністерство. Так? А є то, що додатково кожен начальник МВС допрацьовує, забезпечує цих осіб, які знаходяться в зоні АТО. Наприклад, ми тверезо розуміємо, що в одній формі лежати в окопі там на протязі тижня неможливо. Так? Тому практично в нас всі мають по 2-3 комплекти форменого одягу, щоб можна було цю форму замінити, висушити і нести в комфортних умовах. Це стосується і зброї, це стосується і бронезахисту. У нас найкращі зразки бронезахисту. Вони були з самого початку. Позиція була наступна. Хай краще ми купимо менше, але це буде найкраще. І ми будемо на 100% впевнені, чи ми купимо що-небудь. Тому у нас 5-6 клас, бронежилети. Я думаю, що ви були в ДАІ, частина з вас була в ДАІ. Ви бачили, як вибудований наш працівник Сокола. І був такий репортаж, ви бачили, як вони більше. Тому ви можете порівняти з іншими самі, я не буду порівнювати. Я, будь ласка, ще далі. Добре, Сергій. Скажіть, чи було таке?